Компанія «Українська бронетехніка» випробувала 10-місний бронеавтомобіль «Новатор» із вітчизняним бойовим модулем «Таврія-14-5». Дистанційно керована турель оснащена великокаліберним кулеметом калібру 14,5 мм. Компанія також показала фото «Новатора» під час тестування на ньому нового модуля, зазначивши, що випробування відбулося успішно. «Таврія-14-5» – це дистанційно керована турель, озброєна кулеметом калібру 14,5 мм з боєкомплектом 200 патронів. Заявляється, що турель має можливість захоплювати та супроводжувати цілі, а також вести точний вогонь по ворожих цілях під час руху. Для цього модуль оснащений новітньою системною управління озброєнням, яка включає високоякісну систему стабілізації. «Таврія-14-5» обладнана оптико-електронним модулем, що розташований ліворуч від кулемета та дає можливість виявляти цілі на відстані понад 5 кілометрів як удень, так і вночі. Розробником турелі передбачено броньований захист рівня «Стеник-1» для корпусу оптико-електронного модуля та блоків системи управління озброєнням. Використання швидкісних маневрених броньованих автомобілів, оснащених дистанційно керованими бойовими модулями, не тільки забезпечує додаткові можливості вести бій на відстані, а й зберігає життя військових, наголосили в українській бронетехніці. Нагадаємо, що в Україні розробили 10-місну версію бронемашини «Новатор» з урахуванням досвіду використання автомобіля різноманітними підрозділами в бойових умовах. Серед головних новацій – поліпшена підвіска та система керування, які забезпечують високу маневреність та підвищену прохідність. Також машина стала довшою на 10 см, що дало можливість встановити броньовану секцію для додаткових місць всередині. При цьому споряджена маса «Новатора» зросла на 2 тонни до 9660 кг. При цьому вантажопідйомність зросла до 3380 кг. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.